Старта Найтрайда. Все, поехали. Вам камеры. Ще кінця не видно. Thank you.
Ide samo i modni. Zvijam. Холодильник не видит. Здорово, Ярик. Привет. Саша Магеллан. Іштван. Дівчинка на дуб подвіть. Вася следил хиле. Ну район я знаю, там...
Ej ty! И давайте абсолютно. Володя с мобилочкой. Что такое?
Сергей Денисенко. Петя. Night. Їдемо в сторону Легоцького. Поворот направо, на Легоцького. Thank you.
до Токіо. Вже дороги. Буду позорити. Такого не розказував. Вчора їдеш на роботу. Завтра на роботу. Привіт. Приїжджаємо перехресток, Легодьково. Я спочатку думав, він каже, він нам типу каже, що Україна зупинилася. Ніхто не реагував, їдемо далі. То він машину включив. Дякую за вашу роботу. Найтрад переїжджає Новий Боздарський міст. Зять Андрійович їде. То нову лінію сворачують. Право прийняли, зупинилися. То мені писали в інтернеті, настановка нової лінії. Повна зупинка. Наш факт.
Дима снимает на GoPro. Їдем по вулиці Загорській. Тут біля стадіону на гард буде зупинка.
тих не хват. Та подойди ближче. Я можу і так прибрати. Трьохмісний велосипед. Поворачують на вулиці Довженка. Качаний чувак. Хождение по дороге пешком. Всем вам пожелаю.
водолаз на велосипеді. Давайте потягайте, потягайте там. Скоріше давайте, біліше коло. Подъем классно, крутой. Thank you.
зараз це хуйова. Перкомат. Thank you.
проезд между препятствиями. Вертаємося обратно на драмтеатр. Далі номер 191. Є в тому, що ти номер.
Дайте нам взяти програму пішла, перейти два місця. Дайте молоде. Вот. У нас є дуже-дуже крутий подарунок, це не вже час їдіть на велосипеді і пробуваєте її подачі. Номер 110. Під'їжджайте до нас, або ж підходьте, або ж підігайте. 110 номер. Далі подякуємо. Номер 4. Кого є четвертий номер підходить? 55 номер. Забирайте смачний подарунок. Далі 5 номер. Номер 167. Приходьте, обидвічний майор, дарує вам смачний подарунок. Номер 159. Кого є такий номер? Ми вас чекаємо. Тягнемо далі. 74. 74. Тягнемо далі. 150. 150. Ви номер 74. Чекаємо. Але зараз є. Номер 33. Дві рейки. 33. Забирає. Є заповідь. Чекаємо. Номер 98. І це 98. 98 номер. Далі дякуємо. Номер 173. Ніхто не біжить? Ні, добре. 203 ще у нас є. 203. Значок номером 203. Відпорить, забирає подарунок і не паньо. Так, далі ми переходимо до наступних подарунків. У нас ще є три абонементи на технічний огляд вашого велосипеду в Канті. Це безкоштовний техогляд, і ми розігруємо таких чарівних техоглядів три. Номер 106 отримує цей техогляд. Хтось має 106 номер, він може безкоштовно перевірити, в якому стані його велосипед, і відремонтувати його. Є у нас 106 номер, тримайте свій техогляд. Номер 75, підходьте до нас за техоглядом. Ми його зараз тут вам не зробимо, але ви підете в кар і там перевірите, що з вашим велосипедом. Там де? У нас таких є 5 штук і катається на тандемі номер 201. Це насправді дуже весело, раджу всім спробувати раз у житті. 201 номер, приходьте, забирайте сертифікат на тандем. Немає, тягнемо далі. Номер 87. Нічого, у нас таких сертифікатів 5, тому переходимо до наступного номеру. 87. 87. 87. Так. Апріорі. Це два супер освіжаючих лимонади на вибір з нової колекції. Можете зараз одразу піти і скуштувати смачні лимонади. Їх там є безліч, вони дійсно кльові, і я хочу спробувати їх пити. І що вам рекомендую зробити? Отже, апріорі лимонади. Номер 30. Смачний подарунок від апріорі. 30 номер, забирає два лимонади. Лимонади дійсно дорогі. Далі у нас іде номер 161, це номер 30, вітаємо. І ми витягуємо два номерки, сліди, хто піде в Луцьбурзі. Ви дізнаєтесь, що в цьому конверті, тому що я сам не знаю. Номер 156, Луцьбурзі, сертифікат від комплексу Луцьбурзі чекає на вас. 156 номер, є такий? Якщо немає, через кілька секунд переходимо до наступного. Є 156. І ще номер 146. Забирає сертифікат від Луцьбурзького. 146. Біжить до нас, здається, 146. Ми його вітаємо. Забирайте ваш сертифікат.
Наші подарунки закінчилися, але на цьому не закінчився хороший настрій. У нас лунає музика, грає Тоня Лінгвіно. Ми готуємося до вечірки ДІСІ 21 до Ужгородської регати. А поки що вся ваша увага буде, зараз я запитаю у Віті куди. Ага, Віта намагається зробити простір, так? Я даю мікрофон Валентину Клімакову, який не буде почитати. Дорогие друзья, сегодня я буду предельно прост в своих высказываниях. Все будет в рамках цензуры, но мне нужна здесь площадка. Дикшен, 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 Толя.
уличные танцы от театра огня заслуживают аплодисментов. Мы просмотрели миниатюру «Пешеход пытается сжечь велосипедиста, у которого тоже что-то горит». Says.